Вітаю вас. Европейский Союз принципиально готов присоединиться к украинской инициативе по созданию крымской платформы с целью деоккупации полуострова, а также будет сохранять санкции против Российской Федерации до полного восстановления суверенитета и территориальной целостности Украины. Об этом сказал президент Украины Владимир Зеленский на саммите Украина-ЕС. Давайте его послушаем. Ми детально обговорили регулярні порушення прав людини в Криму та залучення Європейського Союзу до захисту кримчан, що страждають від тимчасової окупації і від політичних переслідувань. Я радий, що Європейський Союз принципово готовий долучитися до нашої ініціативи щодо формату «Кримська платформа». Ну а вот в свою очередь президент Европейского совета Шарль Мишель подчеркнул, что Европейский Союз будет продолжать поддержку территориальной целостности Украины и осуждением незаконной аннексии России Крымского полуострова. Вот давайте Шарль Мишеля послушаем. Підтримка з боку Євросоюзу Мінських угод і невизнання анексії Криму та Севастополя Росією залишаються з нашого боку непохитними. Санкції на підтримку цієї політики були продовжені 1 жовтня. Також у нас є конкретні персональні санкції проти осіб, які будували Керченський міст. Кроки Володимира Зеленського спрямовані на подолання цього конфлікту дуже важливі. Ми закликаємо Росію взаємно здійснювати такі кроки, щоб знайти мирне врегулювання, яке поважало суверенітет і територіальну цілісність України. Ми закликаємо Росію виконати свої зобов'язання. Очень активно сейчас обсуждается создание международной платформы по деоккупации полуострова. Неоднократно эта инициатива звучала из уст президента Владимира Зеленского, украинских чиновников и так далее. Вот как вы считаете, что нужно для того, чтобы такая платформа была создана в ближайшей перспективе? Какая работа должна проделаться? Ну, по-перше, потрібне бажання. Воно є заявленим з сторони України, і підтримка Європейського Союзу – це добрий сигнал. Я думаю, що, можливо, в перспективі з'явиться вона, ця платформа. Поки що в мене погане розуміння того, хто може війти до її складу, тому що саме визначення персонального складу на рівні керівників країн є визначальним фактором для того, чи буде ефективною роботою цей майданчик. Бо якщо ми отримаємо щось на кшталт нормандського формату, то, вибачте, окрім співчуття, оцінки ситуації, що вона погана, та актуалізації проблем Криму, ми, на жаль, нічого не матимемо. Мені хотілося б, наприклад, розуміти, яким буде шлях повернення Криму, тому що платформа це один із інструментів, майданчиків, де можна це обговорювати. Але хоча б якісь певні перспективи треба окреслити, і вони були б зрозумілими нам, аби були озвучені майбутні члени-учасники. Звісно, що було б наївним очікувати сьогодні перелік таких країн, бо процес доволі токсичний в плані саме санкційної політики, про яку так голосно заявляють при Європейському Союзі. Тому нам варто почекати, бо це заява не перша, бо подібна заява лунала вже кілька місяців тому з уст пана Кулеби, міністра закордонних справ. Зрушень ми ніяких не мали. Ця ініціатива озвучується незалежно від роботи тристоронньої контактної групи, де активно обговорюється порядок виконання Мінських угод. Тому я, на превеликий жаль, поки що більш детальної оцінки цієї ситуації дати не можу. Ну а давайте вместе пофантазируем, смоделируем ситуацию. Вот можем ли мы каким-то образом очертить контуры этой платформы? Какая она может быть? Вот если не серии нормандского формата, то в каком формате? Что это будет? Ну, як на мене, до неї хто б міг би увійти в перспективі? Це, звісно, Росія. Однозначно, вона має бути, тому що вона анексувала територію. Але я маю великий сумнів, що вона погодиться, тому що якщо вона погодиться на участь в цьому майданчику, то це означатиме визнання фактично нею самою факту анексії території. Тобто тут уже питання доволі складне. Тобто сторона, яка фактично стала причиною цього конфлікту, вона не буде дотична до процесу. Но они об этом постоянно говорят, это их постоянный такой рефрен, да. Друге, звичайно, тут могла бути Туреччина, оскільки вона є дуже потужним гравцем сьогодні на Сході, і дійсно може визначати до певної міри політику Близького Сходу, і в тому числі і відносини наші через Крим, саме такий спосіб. Тут, як на мене, повинні були бути однозначно представники Європейського Союзу,
а не Європи, тому що це трішки різні речі. Європейський Союз залишається доволі потужною інституцією, звісно, з дуже багатьма вадами. Мені не подобається, що вони постійно співчувають, але ми поки що маємо те, що маємо, казав Леонід Кравчук. Ну і, звісно, тут мають бути представники Сполучених Штатів Америки. Великобританія, можливо, Китай – це питання вже, знаєте, таке дискусійне. Чому саме Сполучені Штати Америки і представники Європейського Союзу, бо вони були б визначальними в роботі Радбезу ООН. Тому що, як на мене, саме Радбез ООН мав би стати майданчиком